У 2019-2020 навчальному році в дошкільних навчальних закладах реалізується міський освітній проєкт «Дошкілля Славутича. Досвід, здобутки, реалії, перспективи», координатором якого є головний спеціаліст управління освіти і науки Славутицької міської ради Ольга Васянович. В рамках проєкту в дошкільному навчальному закладі номер 5 «Джерельце» 4 грудня прийшов день відкритих дверей для працівників закладів освіти та батьків-вихованців. В першу половину дня пройшли заняття за інноваційними педагогічними технологіями. Монтесорі чудеса, у гостях у капітошки, зимові цікавинки, світ ігор Бориса Нікітіна. Також проведений методичний квест з тишками оздоровчих технологій. Майстер-клас для практичних психологів, практик-клас квілінгу. Феєричне дитяче шоу «Kids Fashion Made in Джерельце» пройшов в музичній залі. Під сучасні мотиви діти та працівники демонстрували різні костюми. Сніжинки, ляльки, гноми, ковбої, пілоти, стюардеси, мишенята, папуаси, зима, снігуренька, білосніжка, миша та сніговик. Come back.
Така подія в закладі відбулася вперше і захопила всіх присутніх. Яскраві емоції, позитивний настрій, відчуття справжнього свята отримали і діти, і гості чудового фешн-шоу. Костюмоване дефіле підготувала музичний керівник закладу Гаріна Наталія разом з педагогами. Особлива подяка Феї Голок та Ниток, кастелянці дитсадка Становій Оксані. Протягом дня в методичному кабінеті працювала виставка хендмейд робіт працівників закладу. Це картини, вишиті бісером, муліне, рушники, в'язані різьблені вироби, намисто, святкові подарункові речі. Справжня ярмарка талантів. У фоє ж працювали фотозони під назвою «Помилуйся та на пам'ять сфотографуйся». День відкритих дверей у садочку «Джерельце» надовго запам'ятається вихованцям та колективу дошкільного закладу, а також колегам, які завітали перейняти безцінний досвід в цій гостинній, креативній, творчій оселі дитячих посмішок, створеній невтомним колективом «Джерельця».